Першому президентові 85. Напередодні Леонід Кравчук презентував книгу мемуарів, а прямо зараз на честь ювіляра у Національній опері триває святковий концерт. Хто і як вітає, знає Лариса Зубенко. Його називають батьком української незалежності. За часів правління Леоніда Кравчука було створено державні структури сучасної України, сформовано збройні сили, розпочато перші реформи. Та головне, завдяки його зусиллям міжнародні партнери визнали нашу незалежність. Тепер, незважаючи на поважний вік, 85 років, Леонід Макарович не полишає активної соціальної і політичної діяльності. Сьогодні привітати ювіляра до Київського театру опери та балету завітали перші особи держави. Завдяки вам, Леоніду Макаровичу, Україна і скористалася унікальним шансом, що випадає один раз на століття. Але ви не просто чекали на шанс. Ви були одним із тих, хто цей шанс створював. Але далі, як вибух, акт проголошення незалежності України. За результатами референдуму 1 грудня, припинення існування Радянського Союзу Біловежській пущі. Ви творили всі ці події в час непередбачуваних змін. Ви стали до керма держави. Вам випало керувати кораблем, який тільки що будувався. І повірте, я знаю ціну таким зусиллям без права на помилку. І в моїх очах, Леонід Макарович, ви завжди були, є і будете прикладом патріотизму, прикладом відповідальності. Хочу наголосити, що Україні дуже пощастило з першим президентом. Саме Леонід Макарович стояв у витоків, і створення нашої незалежної держави є надзвичайно символічним. Людина, яка пройшла багато різних випробувань, багато різних періодів життя, і в тому числі і період радянської влади, знайшла в собі сили стати на сторону справедливості. Серед гостей заходу відомі українські спортсмени, політики, актори та співаки. Привітати Леоніда Кравчука прийшов і засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Кожен, хто знає Леоніда Кравчука, перш за все каже про мудрість першого президента. Людина, яка 100% інформована, людина, яка зараз знаходиться поза політикою, але ніколи з політики не виходила і завжди присутня у всіх подіях, які відбуваються. Людину мудру, людину, яка була і продовжує активне життя. Було правильно, що він був самим першим президентом України, тому що всю ситуацію, все як розгребти, як розкладку цю зробити від того комуністичного режиму, тільки він знав. Але чому йому так люди довіряли? Думаю, тому що він все ж таки був українець. Он являється нашим почетним президентом общественной організації ветеранів футбольного клубу «Динамо Київ». Для нас дуже сьогодні почетно присутствовать здесь на юбілеї. Сам ювіляр дякує всім, хто був із ним всі ці роки. Хочу подякувати всім вам за те, що ви сьогодні разом зі мною, моєю родиною, що ви прийшли для того, щоб відзначити 85-річчя з дня народження. Дорогі гості, я щиро вдячний вам і сподіваюсь на те, що цей вечір стане дуже важливим і цікавим не тільки для мене. І як зазначив перший президент Леонід Кравчук, у нього ще чимало планів. Андрій Кравець, Лариса Зубенко, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер».